Ребята, всем привет! Вы сейчас посмотрите ролик, который опубликовывается в информационных целях, немножко в обучающих, может быть, целях. Но, возможно, этот автомобиль был пригнан, вот как раз едет с Европы, с Литвы. Возможно, водитель не разобрался, как там включается авто, которое работает, все нормально, но, возможно, что-то вот не разобрался и не включил. И инспектора остановили за то, что не был включен ближний свет фар за городом. То есть нормально, причина ступеньки была, все нормально. Мы спросили доказательства, доказательства, он сказал, что будет рапорт инспектора. Но вовремя он понял, что это не так и должен быть, или даже я подсказал, что это должно быть в виде брони показы этого инспектора, чтобы их можно было приложить до материалов справы. Вот. Так что инспектор молодец, вовремя сказал, что это будет 125-е письмовое попереджение он выписал, потому что за это правонарушение не идет наказание в виде штрафа за это нету. Вот. Инспектор все посмотрел, все выписал. Ну, вы смотрите сами, как нужно вести себя. Он понял, что в суде мы это дело в любом случае отобьем, и это легко. Так что такие дела, что мы его отобьем это, в суде этот иск, и вовремя вынес 125-ю статью Кодекса Украины про правопорушение. Вот, посмотрите, не нужно быковать, не нужно не показывать документы ни в коем случае. Да, спросить причину, если это будет по закону все сделано, то почему нет? Почему инспектор не должен выписать уже постановление и привлечь к водителя, если он нарушил правила? Вот. Все, ребята, всем удачи, удачи на дорогах, ровных вам дорог. И адекватных инспекторов, как вот этот попался, фамилия Сташевский, и я напишу, нормально, все красивенько. Немножко там были, конечно, нюансы. Он пытался рассказать, мы ему, соответственно. Так что так, удачи. Інспектор спілкується з водієм. Називай свої дані. Не підходьте, будь ласка, до нього. Хто ви? Хто ви? Лейтенант поліції, напевно. З'їдіть, будь ласка. З'їдіть, будь ласка, не підходьте до інспектора. Так, це прийшла частина. Їдь, будь ласка, на тротуар. Що таке? Не що таке, а з'їдіть, будь ласка. Чого ти мене пристав? Я не пристав. Я прошу вас, що ви зійшли з проїжджої частини. Ви просите, я відмовляю. Будь ласка, виконайте законну вимогу, з'їдіть з проїжджої частини. Не потрібно ходити по проїжджій частині. Приїжджай, будь ласка. Це проїзна частина? Я стою на проїзній частині? Так, на проїзній частині. Це проїзна частина. З'їдіть, будь ласка. Ти що, прикладаєш? Ви свідомі громадяни? Свідомі? З'їдіть, будь ласка. А я ж. Ви походу закинуто будь-яку рушення, і там сюди. А що сталося, скажіть, будь ласка? Водія ви все пояснює. Кажу, що я вроді їхав без світу. В мене на авто. Я розумію, водій. Я вам зараз чітко пояснюю. Зараз горить. Да. В момент руху не горіє. Так а що як тут автоматичні в машині? А ви сказали водію, що ви його знімаєте?
Прошу? Звичайно. Згідно закону України згідно про національну поліцію. Статті. Так. Так, віддається від офіцера. Ви сказали? Звичайно. Да? Все добре. Що шукаєте? Ваш водій шукає 279 статтю. 200 яку? 79. А що там написано? 268 шукає. А що 279? Особливо підтягається до одної відповідальності. Підтягається до одної відповідальності? Так. Має право. Заявка з матеріалами справи. Все правильно. Маєте право. Докази. Це матеріали справи. А тепер? Що починається розгляд справи, підготовка до розгляду справи. Відкрийте, будь ласка, 279 статтю розгляду справи. Почитайте, що починається розгляд справи. З того, що ви представляєте. Це правильно. Я представляю, я перепрошую. Да, блядь, що ти мені щось указуєш? Я не можу зрозуміти. Так, а що ти мені указуєш? Я стою, розмовляю, він нічого не каже, а ти починаєш мені розказувати. Інспектор спілкується з водієм. Ну і хайп. Так що, в нього мене не вистачає язика, чи що, я не зрозумів. Твоя мислова. Зараз він поспілкується з вами. Чого ти до мене взагалі представив, я не можу зрозуміти. Як себе веде? Я стою нормально, нікого не трогаю, я з тобою, в тебе питаю. Чого він починає видьорувати? Хлопці, ви не думайте, як уникати, а думайте, як не порушувати. Хто уникає? Ну, 279, так? Так, порядок розгляду справи. Розгляд справи починається. Заголошення складу колегіального органу або поставлення судова особа. Ставиться. Правильно. Головуючий на засіданні колегіального органу, судова особа, розглядає справу, яка підлягає розгляду. Хто притягається до обов'язку? Стоп, на тому зупинимося. Підлягає, яка справа, я назвав причину ошибки, назвав причину зупинки, що за... І хто? Я ж не можу... Ні, я, будь ласка, не можу довіряти вам. Подивіть, будь ласка, документ, ну, навіть паспорт можете подивити, який представляє, що ви дійсно Мельниченко, як ви сказали, не пам'ятаєте. Роз'яснює особам, які вирішують свої справи, їх права і обов'язки. Зараз, будь ласка, я ще навіть не знайомився з вами. Все правильно, давайте для початку покажіть мені документ якийсь, познайомимося з тим. Перепрошую, ви знаєте, що може бути документом, що підтверджує вашу особу? Паспорт. Громадянина України. А це? Перейдіть там прочитати. Для виїзду за кордон. Це паспорт для виїзду за кордон. Тут немає батьків. Тут немає місця вашого проживання. Це не є. Ну, чесне слово. Це не є документом, що підтверджує вашу особу. Де ви такі перепрошуєте? Ваше посвідчення можна? Мельниченко Микола. Побачите, я думаю, давай. Це піде собі на свою замість питання. Куди буде давати? Прошу? Куди буде давати? Добре. Мельниченко Микола. Ну покажіть, ну я ж не встиг. Я ж не встиг. Я ж не встиг. Якщо ви хочете їх заносити. Я ж не встиг побачити. Я не заношу Микола. Я вам показував тільки. Я не подивився ні дати вашої нарожі, нічого. Зачем воно вам треба, якщо ви хотіли тільки ознайомитися з людиною? Особи лише. Там же написано, що ви будете... Приділи в один раз, другий. Мельниченко Микола Михайлович, покажіть, будь ласка. А як прізвище інспектора? Оля Осташевська. Осташевська. Ви покажете чи ні? Тут не сказано про рік народження. Особа, повністю, особа. Особа. Ну то ви ж ознайомились, що він особа. Побачили його фотографію, прізвище. Ну ви хочете, ну багато чого ви хочете. Я перепрошую. Ну раз ви так по закону, то давайте вже по закону. Я маю право, хлопці. Ну яке ви маєте право? Знайомиться повністю з усіма даними. Де це таке написано? Закон. Ви знаєте статтю 32 Закону України про національну поліцію? 35, вибачте, Закон України. Що там написано? Знаю, хлопці. Що там написано? Ви маєте право перевіряти документи в особи, яка? В разі підозри. В разі підозри. От, яка у вас підозра є? Підозра є у вас чи нема? Це на припущеннях, тільки на доказах. Ну, я перепрошую. Інспектор згідно 252 статті оцінює докази. Док. Які докази? Як оцінює докази? Так докази. За власне переконання. За внутрішнє переконання. Правильно. А які докази? Щоб щось їхати, треба докази. 251 стаття. Що може бути доказ? 251-й? Докази. Доказами по справі що можуть що? Бути. Докази, покази свідків. Правильно. Фото-відеофіксація. Правильно. Або будь-які фактичні будь-які дані, фактичні на основі яких можна встановити винність особи. Согласен, ви справді. Правильно. Які фактичні дані у вас є? Згідно
законодавства, згідно кодексу України, хто може бути свідком? Люби людина. Будь-яка особа. Будь-яка особа, згоден. Даний інспектор бачив також прокурор. Це він свідок, ви маєте на увазі? 100%. А там же що написано? Покази. Отбирайте. Отбирайте. Отбирайте від нього покази свідків. Свідків. Два, мінімум. Нема такого. Так, покази. Свідків. Дивіться, свідків. Свідків. Аби було написано, покази свідка. Це перше. Друге, подождіть. Друге, покази свідків. Покази. Отбирайте покази в людини. Мені написано, хлопці, але отбирайте покази. Отбирайте покази. Все, рапорт, це давайте для начальства. Ви можете показати тільки пояснення. Ви закон не тлумачите, ви закон не тлумачите. Хлопці, ви його повинні виконувати. Я його виконую. Покази свідків. Ні, ну ви сказали по закону. Давайте по закону. Де написано, де написано? Так свідків, ну не можуть бути дві. Що два має бути? Не один точно, більше, ніж один. Ви теж не апелюйте і собі не питайте, як вам вигляд. Чорне по білу написано. Та є рішення суду. Так, я не буду з вами кричати, сама сориться. Значить так, я вам взяти ваші права. Микола Миколаївич, Мельниченко Микола Миколаївич. Зараз мною інспектором зводу 2 роти до батальйону, 1 рот. Управління патрульної поліції Хмельницької області буде розглядатися справа щодо порушення правил дорожнього руху, а саме рухався без вимкнутого ближнього світлофару. Просто населений пунктом громадянин Хмельниченко Микола Миколаївич. Маєте право заявляти клопотання, подавати пояснення. Хочу знайомитися з доказами. Знайомитися з матеріалом, що дайте договорю. Подавати докази своєї ситуації юридичних прав, ситуація послуг прикладача, якщо зрозуміла мова, яка йдеться провадження, згідно 63-ї статті, ви несете відповідальність 1-26 проти себе та своїх близьких. Зрозуміли ваші права? Хочу з ними розуміти. Інспектор напише рапорт. Ще одне клопотання хочу написати. Питань нема. Про перенос розгляду справи за місцем. Хочу написати клопотання. Ще пояснення хочу якесь надати, чи вам достатньо клопотання. Клопотання, пояснення. А скажіть, будь ласка, по якій статті буде водій притягуватися до відповідальності? Ну, ви назвали, а статтю правил дорожнього руху, по якій водій буде притягуватись до адмінвідповідальності? Стаття зараз яка? Я все повідомлю. Ні, да ви скажіть. Все повідомлю. Дивіться, ну ви ж начали? Не вам. Та не мені, в йому, понятно. Ви юрист, ну, ви його адвокат. При чому тут юрист? Ну, так все, ну так нічого. У мене фари на пині горять. Да.